Приміщення інституту у центрі Рівного виставили на продаж. Мова йде про майно Науково-дослідного інституту землеустрою. З цього приводу Фонд держмайна України провів так званий день відкритих дверей. Це захід для ознайомлення потенційних інвесторів. Стартова ціна 3,8 мільйонів гривень. Але це не єдиний об'єкт, який в цьому лоті. Тобто це єдиний майновий комплекс, який складається з трьох локацій. Одна локація на Сімона Петлюри, де ми стоїмо, друга локація 4 поверхи на 16 липня і третя локація на вулиці Вербовій. Загальна територія комплексу – близько 3,5 тисяч квадратних метрів. Заборгованостей у підприємства немає, але для купівлі є умови. Окрім сплати, ще є і соціальний захист працівників в умовах. Це не можливість звільнення працівників за бажанням нового власника протягом півроку. Тобто працівники за цей час можуть знайти собі іншу роботу. У фонді держмайна кажуть, що лот цікавий, хоч і вважають, що балансова, а відтак і стартова ціна занизька. А відтак сподівається на конкуренцію і значне зростання під час аукціону. Підприємство функціонує, заборгованості ніяких немає. Тобто підприємство живе, але в зв'язку з тим, що немає вже монополії державної на надання таких послуг по землевпорядним проектам різним, є багато приватних фірм, які надають ті ж самі послуги, то було прийнято взагалі рішення на державному рівні, щоб реалізувати ці державні підприємства і продати майно, яке в них знаходиться на балансі. Аукціон відбудеться 24 червня. Поки всі охочі можуть подавати заявки на участь у торгах. Стартова ціна понад 3,5 мільйони гривень. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега, новини Рівного.